Глядачів телеканалу М-студіо, сьогодні в нас в ефірі програма Діалоги. Спілкуватися будемо про зміни в правилах дорожнього руху, які набрали чинності з 1 листопада цього року. У гостях у нас Володимир Турянський, командир роти 3 батальйону управління патрульної поліції Закарпатської області. Вітаю! Доброго дня! Давайте з цього розпочнемо. Які все таки зміни в правилах дорожнього руху відбулися з 1 листопада? І що потрібно знати учасникам дорожнього руху так дійсно. Кабінетом міністрів України винесено постанову, якою вносяться зміни до правил дорожнього руху, які вступають в дію з вступили вже в дію з 1 листопада цього року. Що основне змінилося? Це змінилися правила для пішоходів, велосипедистів. Введено деякі нові дорожні знаки, а також дорожню розмітку. Зокрема, в нашому краї, а які нові дорожні знаки будуть найпопулярнішими, і зокрема, дорожня розмітка так само. Ну, дивіться, основні зміни стосувалися велосипедистів. Наприклад, там це велосипедної доріжки, смуги для руху велосипедистів, суміжні, суміжні смуги для пішоходів та велосипедистів, перехресний пішоходний перехід, діагональний пішоходний перехід. Тобто для нашого в, нас, в Україні так багато цих велосипедних доріжок. Наприклад, в Мукачеві це велосипедна доріжка між Мукачевом та Ракошином знаходиться да, в Ужгороді велосипедні доріжки. Але їх небагато, їх дуже, дуже, дуже мало. Тому я вважаю, що конкретно ці правила не дуже стосуються нашого краю. Але тим не менше, думаю, що інфраструктура буде розвиватися. Думаю, що будуть все таки і в нас відкривати нові велосипедні доріжки, смуги для руху пішоходів, велосипедистів. І я думаю, що наші громадяни повинні знати ці правила. От власне дорожні знаки, до яких вони відносяться? Забороняючи чи інформаційні? Розкажи трохи про них. Е, ну, дивіться, там введено кілька видів дорожніх знаків, нових. Е, основне, це інформаційно-вказівні знаки. Оце саме велосипедна доріжка, пішохідні переходи, діагональні е, е, рух по смугах, обмеження швидкості е, по смугах. Наприклад, там по лівій смузі можна рухатися з такою максимальною швидкістю, по правій смузі з іншою максимальною швидкістю, і так само е, мінімальною швидкістю також встановлюється, по яких можна рухатися по смугах. Е, ну, це досить актуально, тому що в нас е, проходить е, тут траса міжнародного значення Київ, Мукачево-Рогатин, де є участки, де є кілька смуг е, для руху. І де можна застосувати, і навіть я думаю, необхідно на певних участках обмежити максимальну швидкість або мінімальну швидкість. Так само у нас в місті встановлено багато лежачих поліцейських. Да? Цими новими правилами введено нову дорожню розмітку, якою мають позначатися лежачі поліцейські, тому що часто вони встановлені, але їх не видно. Громадян, ну, водії не часто звертають увагу на дорожні знаки, іноді можуть не помітити, а сам лежачий поліцейський його не видно. Він не позначений дорожньою розміткою, світовідбиваючою. І часто буває таке, що водії просто наїжджають на них на великій швидкості. По-перше, ефекту від них тоді немає, по-друге, можуть пошкодити свої транспортні засоби. Тому, я думаю, зміни досить актуальні. А як стосовно відповідальності? Чи змінилася а, якоюсь мірою відповідальність і чи передбачені цими змінами а, поправки саме до заходів відповідальності? Ну, самі правила дорожнього руху вони не передбачають відповідальність. Відповідальність за порушення правил дорожнього руху передбачено Кодексом України про адмінправопорушення. правопорушення. Постановою Кабінету міністрів зараз, яка внесла зміни, нічого не, ну, не вносилося ніякі зміни до відповідальності водіїв там, чи пішоходів чи велосипедистів. Відповідальність залишилася така сама, як була. Це, наприклад, за порушення правил пішоходами, це 340 гривень штрафу. 255, це велосипедистами 340, пішоходи 250 на порушення правил дорожнього руху. Якщо це в е, стані сп'яніння вони вчинили, там може більший штраф. І якщо е, вони внаслідок цих порушень сталося, склалася аварійна обстановка, також там іще збільшена відповідальність. Але е, ця відповідальність була збільшена ще до цього, конкретно ці, е, цими змінами, відповідальність не, стосу, не стосувалася ці зміни. Як відомо, незнання законів не звільняє від відповідальності. Правильно. Розкажіть, будь ласка, чи ведеться якась інформаційна політика з приводу цього, тобто, як людей ознайомлюють з новими знаками, з новими правилами? І чи це необхідно знати все-таки всім? Ну, Є ж офіційні джерела, да, де ми можемо побачити зміни до законодавства. Це вісник Верховної Ради, урядовий кур'єр. Наказати, плюс, ми можемо ознайомитися на офіційних сайтах Верховної Ради, офіційний сайт Кабінету міністрів України. Ми можемо ознайомитись із чинним законодавством, в тому числі із правилами дорожнього руху і Кодексом України про мін правопорушень. Плюс ведеться окрема інформаційна кампанія. Це виставляється у соціальних мережах, таких як Фейсбук. Постійно наша прес-служба управління патрульної поліції інформує людей там про зміни, які відбуваються у сфері, що ми контролюємо. Це у ПДР, у КУПАП і так далі. Ну, навіть те, що я тут вже говорить про те, що проводиться якась інформаційна кампанія щодо ознайомлення наших громадян зі змінами, які застосовуються постійно. Але тим не менше, навіть якщо люди не ознайомлені, так як ви сказали, перед цим незнання законів не звільняє від відповідальності. Я думаю, що відповідальні громадяни, водії, пішоходи, велосипедисти повинні знати правила дорожнього руху, повинні стежити за їх змінами, ну і дотримуватися Угу. Тобто вивчення правил дорожнього руху необхідно починати вже з самих ранніх років, щоб вже діти. Не порушували так. Ну звичайно, ну діти також є учасниками дорожнього руху. Звичайно, що вони повинні бути ну, в на супроді батьків, да, або старших осіб, які будуть дивитися з ними, контролювати, але тим не менше, вони ж так само рухаються по вулицях, у там у житлових зонах, у дворах гуляють і виходять на дорогу. Вони повинні знати, що де можна переходити дорогу, на яке світло, світлофори, як проходити перехрестя, якою стороною йти. Ну, я думаю, що так, звичайно, потрібно з самого раннього віку це вчити дітей. А от хто найчастіше порушує правила пішоходи, велосипедисти, чи все-таки водії? Порушують всі правила. Нема таких людей, хто не порушує правила дорожнього руху. Ну, ну, Як на мене, більше, звичайно, порушують водії, тому що я більше стикаюся з водіями. Е, хоча... Пішоходи, велосипедисти часто також порушують, і причому їхні порушення можуть призвести до більш серйозних наслідків. Останнім часом побільшало ДТП за участі пішоходів і велосипедистів, так само наїзд на пішохода, на велосипедиста. І причому в цих випадках завжди є якісь більш погані наслідки, які стосуються травмування або, не дай Бог, у загибелі учасника ДТП. Тобто превентивну діяльність все таке варто проводити? Звичайно, але е, кожен, кожна людина повинна починати з себе. Треба бути відповідальним. Треба, якщо ти йдеш там у темну пору по дорозі, одягати там світловідбивальну жилетку або мати якісь на одязі світлоповертальні елементи, щоб виділити себе на дорозі, щоб водій міг бачити того пішохода чи велосипедиста. Велосипедист повинен мати е, також елементи світлоповертальні. А також фонар, якщо він, наприклад, вночі рухається по дорозі. Тобто, ми повинні бути відповідальними, тому що все починається з нас. Так, і поліція в свою чергу буде контролювати дотримання. Звичайно, поліція завжди цим займається. Ми звертаємо увагу на всі порушення правил дорожнього руху, однак у нас бувають відпрацювання, наприклад, тижневі відпрацювання, конкретно порушень там правил пішоходами. Інший тиждень може бути порушення правил велосипедистами, там водіями, які керують гужовим транспортним засобом і так далі. Тобто, це не значить, що ми більше ніякі порушення не фіксуємо. Ми фіксуємо всі порушення, однак у цей період відпрацювання ми звертаємо увагу більш активно на саме порушення конкретних правил дорожнього руху конкретними особами. На що слід звертати увагу а, власне, водіям в нашому краї зараз? Водіям слід бути уважними в першу чергу. Завжди стежити за дорожньою обстановкою, бути відповідальними, дивитися за дорожніми знаками, дорожньою розміткою. Ну і не порушувати правила дорожнього руху, звичайно. Давайте ще більш конкретно поговоримо з вами про відпрацювання з пішоходами і велосипедистами. Як це відбувається, на що звертають увагу поліцейські і на чому найчастіше ловлять правопорушників от таких. Е, ну, Ну, у ці періоди, коли відбувається відпрацювання, звертають увагу на порушення правил дорожнього руху конкретним суб'єктом. Якщо це пішохід, то всі порушення, що стосуються пішохода, це перехід е е е проїзджої частини невстановленого місці, прохід поза пішохідним переходом, раптовий е вихід пішохода на дорогу. Часто буває, що пішоходи прямо вибігають. Навіть це може бути і на пішохідному переході. Вони вибігають на дорогу швидко, що водій не встигає зреагувати. Це призводить до ДТП. Такого робити не можна, і, звичайно, на це працівники поліції звертають увагу, реагують ну і притягають до відповідальності пішоходів. Пішоходи несуть відповідальність за частиною першої статті 127 Кодексу України про правопорушення за порушення правил пішоходами. передбачено штраф 255 гривень. Якщо звичайні порушення, стані сп'яніння і не пов'язані з створенням аварійної обстановки. Так само велосипедисти. Велосипедисти вони є повноцінним учасником дорожнього руху. Часто вони забувають про це, що вони повинні дотримуватися фактично тих самих правил, що і водії механічних транспортних засобів. Ну і забувають про те, що є відповідальність за порушення правил. Ну і також не потрібно не забувати, що все-таки, коли ти круєш транспортним засобом, ти захищений да? самим транспортним засобом, ти більш захищений, ніж коли ти пішохід чи велосипедист, тому що, не дай Бог, випадку ДТП це вже призводить із велосипедистом чи пішоходом призводить до більш тяжких наслідків, до травмування або, не дай Бог, загибелі особи. От, а чи трапляються якісь сезонні. Скажімо, так виділення от правил дорожнього руху. Що от осінь фари потрібно включати, коли темніє швидше? Ну, звичайно, з 1 жовтня до 1 травня водії всіх транспортних засобів механічних повинні за межами населеного пункту включати ближні світлофар або денні ходові вогні повинні бути вімкнені. Це також змовлено. Погодою, да, і вже тим, що швидше темніє, тим що більш, е, менше світла потрапляє на дорогу, і для того, щоб виділити транспортний засіб на дорозі, зменшити аварійність відповідно. Е, звичайно, ми працюємо по цьому. Е, ну, зупиняємо транспортні засоби. Якщо потрібно, притягаємо до відповідальності водіїв, свідомих водіїв, думаю, буває всяке, буває, що просто водій забув вимкнути це ближній світлофар. Якщо іноді просто робимо усні зауваження, попереджуємо про те, що необхідно дотримуватися правил дорожнього руху, водій продовжує далі рух уже без порушень. Ну, так само, наприклад, зимою да, велосипедистів майже немає. да, Якщо падає сніг, ожеледь, це просто небезпечно. Я вважаю, що виходити велосипедисту на проїжджу частину керувати велосипедом, тому що навіть він. Там без інших учасників може травмуватися і може призвести до тяжких. А як стосовно мотоциклістів? Ну, мотоциклісти також часто порушують правила дорожнього руху. Е, найбільш такі суттєві порушення це що вони керують мотоциклом без мотошолома, е, часто керують незареєстрованими транспортними засобами, наприклад, мопеди. Часто люди, що живуть по старому що вважають, що не потрібно реєструвати мопед на 50, 50 кубовий наприклад, мопед. Хоча його потрібно реєструвати, і навіть у нього повинен бути поліс страхування цивільної відповідальності, тому що він такий самий учасник дорожнього руху, він так само може потрапити в ДТП, може завдати збитків іншим учасникам дорожнього руху, там, чи пішоходним, чи транспортним засобам, і так само несе за це відповідальність. Ну, Боремося з цим, зупиняємо, попереджуємо, шрафуємо. Тим не менш, статистика аварії просто жахлива. Так, да, статистика, особливо от біля Мукачева, ця траса Мукачево-рогатин в сторону хуста. Зараз там зробили нове дорожнє покриття, дуже хороше, да, і люди часто перевищують швидкість. Гарну да. дорогу зробили, можна її поганяти. Да. Тобто не звертають увагу на дорожні знаки, не звертають увагу на те, що ця траса проходить через населені пункти. Шо там може бути всякий, може вибігти пішохід, може їхати велосипедист, може дитина переходити дорогу. Люди е перевищують, порушують. Ну, ми стараємося працювати в цьому напрямку, де В нас дають е прилади, які фіксують е швидкість руху за перевищення, також притягуємо до відповідальності. І наостанок, що б ми побажали нашим телеглядачам, тим же учасникам дорожнього руху? Ну, я би їм побажав бути більш відповідальними, більш свідомими, уважними, не порушувати правила дорожнього руху. Ну і гарного дня. Дякую вам за розмову. Дякую. Вам же дякую за увагу. Нагадую, що це була програма «Діалоги». Сьогодні нас в гостях Володимир Турянський. і спілкувалися ми про правила дорожнього руху, зокрема про зміни, які не були чинності з 1 листопада. Бережіть себе.